Друзі, як ми вже анонсували на початку нашої програми, до нас сьогодні завітав особливий гість. Він вже у цій студії. Зрештою, це є Сергій Гончаров, отець-блогер. Вітаємо вас у нашій студії. Доброго ранку. Хочемо з вами поговорити про... Ну, зокрема, соціальні мережі вже заполонили наш світ як найкраще, але ви маєте дуже особливий, зокрема, контакт з своїми, можна сказати, парафіганами завдяки соціальним мережам. Дуже багато вже отримали фідбеків ваші відео, де ви звертаєтеся з різноманітних тем, які стосуються важливих, зокрема, компонентів, які проговорювали завжди в церкві. Ви це робите завдяки соціальним мережам. Розкажіть, будь ласка, коли вперше виникла у вас та думка от саме таким чином наводити контакт? Я так розумію, це більшості акцентовано на молодь. Так, ну, перша думка з'явилася, коли з'явився YouTube. Та, одразу хотіли щось робити, якось щось придумувати, але справа є така, що контент такий, релігійний контент, в українському суспільстві він не є дуже поширений. Є, наприклад, в Польщі отець Адам Шустак, він має 500 тисяч підписників на Ютубі. 500 тисяч, так, він досить популярний є чоловік. Та, а в українському суспільстві щось так, ну, слабенько, щиро кажучи. Це розвинуто, і я думаю, що апостоли, якби вони зараз були, та в такі способи проповідували. Бо вони в перших віках християнства, коли йшли проповідувати, то вони в першу чергу були на базарах, на ринках, де збирались люди. Там вони комунікували, і апостоли, відповідно, туди йшли. І зараз, якщо я не можу достукатись до людей якось через проповідь в церкві, тому що не всі приходять в церкву, то я знаю, що більшість людей часто вдивляються в свої гаджети, та й можу промовити до них через такі штуки. А насправді мене цікавить той момент, який був перший фідбек від глядачів, які були перші коментарі, і чи були, можливо, такі, зараз буде новомодне словечко, хейтери, які казали, що ні, так не треба робити. От були якісь негативні коментарі? Перше відео в форматі, в такому, який почав знімати, було «Чому не всі монахи є монахами?» І одразу добрий був фідбек, і мене це трішки розстроювало, тому що я розумів, що я був в бурбалці. Тобто є у нас своя така тусовка релігійна, так, і ми один одного розуміємо. Так буває, наприклад, коли люди мають одне політичне бачення і збираються зі своїми, та, і все один одного розуміють, ніяких конфліктів немає, ніякої конфронтації. І це проблема, бо коли апостол Павло проповідував, то його часто могли і побити, і викинути, але він пробивався через хейтерів, так, і він до когось там промовляв. І коли в мене був перший дизлайк, я просто радів, для мене було свято. Перший дизлайк. Значить, є людина, та, яка би не прийшла до церкви, яка би мене не слухала ніколи, та вона це побачила і почула. Та, і це позитивно. А скільки у вас підписників тепер на каналі? На каналі сьогодні зранку було 1300 з копійками. Та, більш... Це насправді не так і мало. Це не так і мало, але для Ютубу. А для Фейсбука трішки інша ситуація є, бо у Фейсбуку люди можуть репостити твоє відео. Та, в Ютубі подивилися, і там по-іншому рейтинг іде твоєго відео. А в Фейсбуку це просто якісь шалені перегляди. Ну, я спочатку думав, що моя аудиторія – це 1000-2000 людей. І потім одна сестра мені каже, слухайте, ваше відео в Фейсбуку набирає вже там біля 100 тисяч. Я думаю, подивився, сильно. Круто. Так, тому що люди репостять і показують відповідно своїм друзям, друзі іншим друзям, так відбувається комунікація. Отже, які теми ви вибираєте для того, аби от знімати те чи інше відео, які, на вашу думку, важливі теми потрібно зараз у суспільстві піднімати і говорити до своїх парафій? Ну, по-перше, гасло, яке мені сподобалось, коли Святіший Отець Іван 23 зібрав Другий Ватиканський Собор, він сказав, відкрити мені вікна, мені душно. Та, і це те, що я хочу зробити, бо мені душно трішки. Ми говоримо богословською мовою часто, та, і люди просто не розуміють, і треба якось вийти до них і говорити до людей людською мовою, зрозуміло. Основним завданням є показати свободу дітей Божих, що християнство – це є віра свобідних людей. І друга річ є виховання сумління. Бо одна річ, коли вам сказали, це можна робити, це не можна робити. Та, і це досить є примітивно. Та, дитині ви кажете, що не можна руку класти на плиту, бо вона попечеться. Та, а потім людина зростає, і треба пояснити, чому так не можна робити, бо то, там гаряче. Та. А і шкіра має таку властивість опікатись, коли дотикаєшся до плити. Та, і це моє завдання – виховання сумління і свідчення про те, що християнство є релігією свобідних. Добре, а хто знімає відео і хто, в першу чергу, мене цікавить, монтує ці відео? Ви все робите самостійно? Так, є штатив, є мікрофон, є фотоапарат.
все абсолютно сам не зняв, так, сам зробив. І я тут, бачите, тут є камери, і люди якось їх переключають. Це надзвичайна просто праця оцих людей, яких ніхто не бачить. Та, і одразу важкості з'явилися, коли почав монтувати, щоб не обрізати зайвого, щоб показати відповідний якийсь такий план. Скажіть, ви згадали про Польщу? Так. Справді, дуже часто буваю в Польщі стосовно книг, більшості книговидання, але я, для мене був, коли в перший раз я приїхав у Краків у 2015 році на Кашко виставку, я просто, в мене був, ходив з відкритим ротом від здивування від того, що там, зокрема, священники, оці вони є, так, ну, не скажу, вони є зірками в інформаційному полі, можна так сказати. Наприклад, тут може, наприклад, підписувати книжку всесвітньо відомий письменник любовних романів Януш Леон Вишневський, а збоку така ж сама черга, може й більша, до отця, який написав бестселер про Ісуса. І це для поляків, ну, дуже важливо, власне, в тому плані медійному. Вони, це, що ви на початку сказали, вони перейшли той момент, коли вони пішли до людей швидше, наприклад, і перетворили, от, власне, ті важливі моменти і користуються ними. Що важливо, як ви вже сказали, взяти від поляків, наприклад, ну і загалом від того, що зараз відбувається, а що не варто фактично якісь теми підіймати? От ви так аналізували цю ситуацію? Ну, по-перше, у нас є проблема з медіакомунікацією. Тобто ми з журналістами важко. Духовенство з журналістами дуже важко спілкується. Тобто, що ми робимо? Розповідаємо, що треба покласти там в кошик, та, і якісь скандали з'являються, та, і треба якось викрутити з них. Та, це просто якби все спілкування з журналістами. І то є проблема, тому що ми не виходимо на цей простір. Ми боїмося, можливо, журналістів і так далі. Та. Але я якось не хочу змарнувати своє життя, я хочу використовувати та, можливості, якщо я можу знімати себе на камеру, та, то я хочу вийти до людей в такий спосіб. Стосовно Польщі, ну, слухайте, Польща має свою історію релігійності, це досить релігійний край є, і для них, в них не було такого сильного панівного комуністичного впливу, який сказав би, що християнство – це соромно. Та. І часто навіть в нашому суспільстві тут, на Західній Україні, яке теж не було довгий час під режимом комуністичним, є якесь таке відчуття, що бути релігійним та християнином бути соромно. І це сама історія насправді. Та, бо я знаю багато людей, які є християнами, і вони є щирими християнами і виходять в суспільство, і якби так соромляться того, ким вони є. Тобто не обмежується лише двома знимками на рік з посвячення великодних кошиків. Так, ну це така традиція, та. Але я християнин, чому? Тому що я живу в цій вірі, я живу в Христі Ісусі, я роблю відповідно до своєї віри, та я не буду мовчати на гріх, але буду робити правду і так далі, і так далі, і так далі. Мене в свою чергу цікавить, я думаю, глядачі, ваша особиста історія. Чому ви вирішили все ж таки стати монахом, так? Як це сталося? Ну, я з Білорусі родом і пішов, ну, я став греко-католиком, я не був греко-католиком, але це свідомий вибір віри був, я не з релігійної сім'ї такої був, але був свідомий вибір віри, свідомий вибір церкви, ну і свідомий вибір свого покликання. Пішов я до архімандрита Сергія, який керує церквою у нас в Білорусі, я сказав, хочу монастир. Він сказав, добре, поїдеш в Україну. Ну, я і поїхав. Якби, вся історія. Та приїхав в Україну та і залишився тут. Це цікаво. Може, пагутарець по-білоруську? Пагутарець. Я не знаю, чи я правильно це сказав. Розкажіть, це дуже, насправді, відкриття. Ви нам до цього не казали, що ви ще ротом з Білорусі до ефіру. Це ще один таке відкриття в прямому ефірі. Як ви сприймали, зокрема, от перші кроки от суто нові для себе в Україні? Чим відрізняється релігія в Білорусі, в Україні, суто для вас? Які особливості між людьми, в населенні, зокрема, ну і в структурах? Ну, вочевидь, трішки відрізняється населення, і ментальність відрізняється. І Західна Україна теж релігійно є іншої якості, скажімо, та, чим Білорусь, бо Білорусь була потоптана просто атеїзмом страшенно. І у нас люди, коли приходять до віри, це є свідомі люди.
наша парафія греко-католицька в Білорусі, там 50 людей, 40 людей, досить маленьке. Але всі знають, що вони хочуть в церкві. А в Галичині і в Західній Україні, взагалі на Поділлі теж, є така тенденція, люди є традиційно релігійні. І часто вони нібито є в церкві, як в храмі, та? Але не є серцем в цій спільноті церковній. І мають якесь своє уявлення про церкву. Їм, може, навіть не цікаво, де хто йде до церкви чисто тільки через традицію якусь. Так, греко-католицький, в Білорусі в греко-католицькій вірі є от такі ж самі люди такого самого піднесені, як митрополит Андрій Шептицький чи Йосип Сліпий, які також боролися під час радянського періоду. Дивіться, справа в тому, що митрополит Андрій Шептицький заснував в 39-му році екзархат в Білорусі. Тобто в нього бачення було надзвичайне. Це людина, яка служила для українців і служила для всіх людей інших, яких він зустрічав. Він заснував екзархат там. І в 41-му році нашого екзарха вбили. Правда, та з тих пір у нас немає екзарха, та, але структура відродилася. Тобто в 90-х роках просто незвідки, бо наша церква в Білорусі – це є 99% людей, які прийшли до церкви. Вони не були греко-католиками, але стали ними. Та, вона просто незвідки з'явилася. Та, і владики, які мали тут підпілля в Україні, приїжджали в Білорусь і здивувалися, вони плакали, вони знали, звідки то з'явилося. Як ви, греко-католики в Білорусі? Це ж неможливо, це ж була вижена земля. А тут Господь творить чудеса. Ну, він підносить навіть те, що, здається, вже вбито. Насправді, ви сказали, що власне оці відеоблоги, так, це можливість достукатися до молоді, а ви не думали про те, аби написати, припустимо, в такому ж самому стилі якусь книжку, аби для людей старшого віку, які не надто активні юзери інтернету, так, Ютубу, Інстаграму і тому подібних соціальних мереж, аби теж мали можливість трішечки розширити свої горизонти і щось зрозуміти? Ну, питання аудиторії, так. Та людина, яку я собі уявляю, з якою я працюю зараз, це я, відповідно до мого віку є людина, трішки молодша від мене, яка зараз стоїть на межі певних виборів і не знає, як робити правильні вибори. Правильні вибори треба робити відповідно до свого сумління, до свого покликання. І я, власне, зараз з цією людиною працюю. Я теж служу в церкві, я не є тільки блогером. Я цим займаюся тільки тоді, коли в мене є час. Та я є в церкві і служу до людей, які не є в Ютубі, але вони приходять до церкви. Я з ними там відповідно працюю. Тому зараз, поки що я маю натхнення працювати відповідно до цієї категорії, до ось цієї особи молодої, яка зараз робить вибори, то відповідно я буду працювати до неї. Які за тематикою блоги слід очікувати найближчим часом? Ну, зараз буду запускати всякі духовні лайфхаки, які використовуємо ми в духовному житті, перекладати їх на зрозумілу мову, щоб вони були використані теж людьми в своєму житті. Отже, я хочу з вами поговорити про спокусу. Це найважливіший, напевно, що той момент, який зустрічаються люди кожного дня. І дуже часто говорять, зокрема, батьки тих самих дітей, що от інтернет, комп'ютер, гаджети, соціальні мережі – це там дуже багато спокус, дуже багато негативу, які йдуть до людей, до, зокрема, дітей. Вони там бачать, і ми згадуємо історії про синіх китів 2 роки тому, коли це було фактично страшне нашестя, коли дуже ми бачили, зокрема, багато самогубств підліткових. І ви намагаєтеся суто іти по цій грані, аби відгородити тих людей від оцих негативних сторін і інтернету. І як, зокрема, себе тримати в тонусі, аби от в інтернеті шукати лише правильну для себе інформацію, чисту інформацію, так би мовити, корисну інформацію, а не всякі глупства, які там також можна знайти? Ну, інтернет не є злом. Інтернет використовується для різних речей, досить позитивних. Та то, як ми використовуємо навіть секіру, це для нас питання. Та можна і дрібно робити, можна когось вбити. Та і це є питання теж інтернету. Ну, слухайте, питання спокус – це питання того, як ми фільтруємо думки, наші думки в першу чергу. Та бо одного якась річ можна зачепити одну людину, а інша взагалі пропуститься і не буде на ній задумуватися. І це питання праці над своїм серцем. Це вже духовна сторона нашого буття, і також в інтернеті.
Насправді ми вам хочемо щиро подякувати, що ви сьогодні до нас завітали, що знайшли час. Ви... Дякуємо за приклад. Так, ви надзвичайно крутий, і ми не тільки хочемо поговорити, щоб глядачі почули нашу розмову, і, зокрема, хочемо показати те, про що ми говорили, один із ваших блогів. Отож, давайте подивимось. Привіт, друзі, з вами Падре Серж, і сьогодні поговоримо з вами про тату. Я не знаю, як ви, але я колись хотів зробити собі татуювання. Хотів зробити, але не зробив. А потім я пішов у монастир, і ця думка стала вже такою неважливою для мене. Але вона важливою залишається для багатьох людей, з якими я зараз працюю. Противники татуювання посилаються на Біблію і говорять, що Бог забороняє робити тату однозначно. Але не всі однозначні твердження такими є. Давайте відкриємо Біблію і почитаємо, що там насправді говориться. І дійсно, в Старому Завіті знаходимо такі слова. Книга Левіт, 19 глава, 28 вірш. «Не робитимете заради мерця нарізок на вашому тілі, ані не знакуватимете себе. Я Господь». Ну, і не можна стверджувати, що слова Господні є неправдивими, але нам необхідно розуміти контекст. А справа є така, в часах Старого Завіту були популярні такі культи, коли люди, будучи учасниками цих поганських культів, наносили на себе татуювання і різні порізи, власне, як говориться, в пам'ять про мерців. І зараз у нас запитання може повстати зовсім інше. Люди, які не бувають татуювання, зараз не мають на увазі ніяких поганських звичаїв. Так, я не думаю, що якийсь богохульний і блюзнірський намір має дівчинка, яка набиває собі на нозі квіточку і носить її півроку під шкарпеткою, бо в наших краях то зимно буває. І тому питання у нас наступне. Такі нейтральні татухи, які не мають жодного злого умислу, це можна чи нельзя? Можливо, хтось не знає, але християнське татуювання існує. Наприклад, в Африці, в Єгипті чи в Еритреї можна побачити людей із хрестиками на руках. І це є їхня традиція, через яку вони вказують на те, що готові постраждати за Христа. І як би мене відправили на місію на Близький Схід, наприклад, де переслідують християн, я би теж, як знак христового мученика, набив би собі на руці хрестик. Але справа в тому, що в Україні переслідування християн фізичного немає. Стосовно релігійного татуювання, мені здається, що досить влучно виразився диякон Андрій Кураєв. Він сказав, якщо малюєш на своєму тілі ікони, то дуже прошу, і живи як іконостас. А стосовно таких звичайних татух, розповім вам одну історію. В мене товариш був шкільний, і свого часу він, коли зустрічався з дівчиною Наташою, набив собі на руці серце і намалював там «In my heart, Наташа». І так він іще 2 місяці з нею позустрічався, і потім вони розійшлися. Буду з вами відвертим. Чіткої заборони на натільні малюнки немає. Але церковні коли і духовенство завжди з обережністю до них ставиться з однієї причини. Справа в тому, що кожний наш вчинок офарбовується через намір. Тому необхідно відповісти, для чого це потрібно. Якщо стати правдомовно перед собою і відповідь буде така просто заради випендрюжа, то це не вартує того. І коли в мене питаються, чи робити тату, чи не робити тату, то я відповідаю дуже просто. Ну тож не мені робити. Це ваш приватний вибір. Ваш вибір, за який ви будете нести відповідальність самостійно. І цей ваш вибір буде видимий на вашому власному тілі. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, то ви знаєте, що робити. З вами був Падре Серж. Всім па!